вранці – школа, а по обіді – кухня. План дій на сьогодні у хлопця – сирники та шоколадний фондан. Інгредієнти прості. Тут є 160 грам шоколаду і 100 грам масла. Декілька яєць, трохи борошна і тісто на десерт готове. Юрій ставить фондани в духовку і береться до приготування сирників. Я їх готую неодноразовий, навіть не 5 раз, і добре їх вмію готувати. Сир на одну порцію 400 грам, одне яйце, 3 слові ложки манної крупи для паніровки плюс і слові ложку цукру. Хлопець розкриває секрет вдалих сирників. Дуже важливо дбати небагато цукру, бо саме цукор вже підгорати і не вдається. Крім цього, Юрій радить обирати сир із високим відсотком жирності. Замість борошна дає манну крупу. Мама Юрія Наталія каже, здібності до кулінарії хлопець проявляв ще із дитсадка, коли почув, що в подарунок отримує іграшкову машинку. Сльози просто линули рікою, він каже, мама, я не хочу машинку, я хочу кухню. Спочатку іграшкова, а згодом справжня. Хлопець змалку допомагає їй на кухні, каже Наталія. Звичайно, що стараємося максимально заохочувати. По-перше, для нас це виливається у смачні вечері, так, і там обіди. Переломний момент став тоді, коли мама заборонила грати мені Майнкрафт. Ну а що ж тоді було, прийшлось мені робити, прийшлось мені готувати. Розпочинав із простих страв, а зараз впевнено готує і складніші – пироги, печені, бісквітні торти, запіканки і булочки. Мріє навчитися готувати популярне печиво – макаруни. Ніколи такого нічого не готував, таких крутих десертів, і хочу спробувати щось такого приготувати. Рік тому Юрій почав публікувати дописи з фотографіями та рецептами своїх кулінарних експериментів у соцмережах. Одна з підписниць каже, подарувала йому фартух. А нещодавно збулася одна з мрій Юрія про кухонний комбайн. Завдяки підписникам. Зібрав я 10 тисяч. І ще трошки доклав своїх, щоб купити, бо це дорога фірма і сама машина дорога. Хлопець каже, на кухні він відпочиває. Таке, що велике мрій – це хоче ще відкрити свій ресторан і навчатися в паризькому навчальному закладі для Cordon Bleu.